Короткий метр був і залишається головним джерелом появи новацій в кіномистецтві, полем для експериментів. Тому поява фестивалю «Харківська сірінь» привернула увагу кіношників СНД. Цього року за гран-прі боролися 49 кінорежисерів із 6 країн. Майстер-класи, творчі вечори і, головне, нові режисерські імена, нові кінороботи. Минулого року побачити серед гостей кінофестивалю П'єра Рішара було приємно, а його танець із парасолею запам'ятали надовго. Цьогоріч П'єр Рішар у Харкові як дома в Парижі, серед харків'ян на творчому вечорі Жана Поля Бельмондо. Відразу після Каннського фестивалю по червоній доріжці Харківського пройшов легендарний французький актор. До першої української столиці Жан-Поль приїхав у оточенні друзів та у супроводі чарівної жінки. Бельмондо та його команду зустрічають стоячи. Серед гостей фестивалю – кіноактор, майстер епізоду та улюблений актор Клода Лелюша Шарль Жерар. Давній друг та особистий гример Бельмондо Шарлі Кубесарян. Та 35-річна подружка актора, бізнесвумен Барбара Гандальфі. Я зайшла із моєю подругою у невеличкий ресторанчик у містечку Антіб. Там відпочивав і Жан-Поль із друзями. Він запросив нас до свого столика, і ось вже 3 роки триває наша дружба. 78-річному Жан-Полю, у якого серйозні проблеми із мовою після інсульту, було важко відповідати на багаточисленні запитання. Але коли він говорив, зал навіть дихати забував. Відомо, що усі кінотрюки Бельмондо завжди виконував сам. І за всю 55-річну кар'єру ні разу не користувався послугами каскадера. У фільмі «Страх над містом» Бельмондо на даху вагона парижського метро. У той час я був у гарній фізичній формі. І усі трюки вдавалися мені дуже легко. Коли ми знімали «Страх над містом», машиніст потягу, на якому я виконував трюк, сказав мені, що особисто він навіть за 100 тисяч не погодився на щось подібне. На це я йому відповів: я також. 18 травня у Каннах шанували національного улюбленця Франції Жана Поля Бельмондо, що отримав золоту пальмову гілку за вклад в світовий кінематограф. За декілька днів кінематографічний Харків довго не відпускав великого актора. Усі 4 дні фестивалю у кінотеатрах міста можна було подивитись нове молоде кіно. Харків'янин Артем Христофоров свій перший фільм «Осінній блюз» відзняв цього року. І зразу визнання – приз глядацьких симпатій. Фільм про пошук себе, про надії та амбіції – тема близька сучасному молодому митцю. У нас все є. Актори у нас є, і режисери у нас є, і оператори у нас є. У нас всі є, і гримери, і освітлювачі. У нас майстри високого класу кінематографу. Ну, у нас немає єдиного. У нас немає на рівні держави програми фінансування кіно. Якщо держава зрозуміє своїм розумом, що треба фінансувати кіно, яке буде не тільки бізнесом, а ще й ідеологією держави. Парадоксальна річ. Радянський Союз розпався, кіно закінчилося.
Раніше такого не було. Тому коли держава зрозуміє, що потрібно фінансувати, і що вона може мати з цього зиск, тому що є комерційне кіно, є некомерційне кіно, є різне кіно, але є виробництво. І коли вона зрозуміє, що потрібне виробництво кінематографу, це буде зовсім інше питання. Режисер із Ижевська Саша Бузанова перемогла у номінації «Кращий неігровий фільм» і своєю роботою «Портрет мого батька». А море шумить і пініться, лише руки отважно зжимаю штурвалу. Я учусь на кінорежисера. Меня здесь учат рассказывать истории. И первая история, которую мне показалось важной рассказать людям, это история, связанная с моим отцом. Ще зовсім недавно жителька Удмуртської республіки Саша Бузанова носила звання головної блондинки Ижевська та займала досить значущу посаду. Була керівником прес-служби міської адміністрації. А ще знімала актуальні програми про дві не тільки російські біди. Я розказувала вам, дорогі ижевчане, о проблемах столиці. Лампочки, каналізація, дороги. І сьогодні я вирішила сама поміняти професію і стати дорожником. Але набридло все це Саші Бузановій. Подалась вона у російську столицю та вирішила вивчитись на кінорежисера. Вже зараз її роботу голова журі Харківського фестивалю режисер Володимир Фокін назвав маленьким шедевром. Журналісти віддали свої симпатії фільму «Наслєдіє Гала» азербайджанського режисера Шаміля Алієва. Фільм про народність, що майже зникла. Приз та грошова премія за найкращий анімаційний фільм поїхали у Татарстан. Їх отримає режисер Марат Ганіїв за перший національний повнометражний анімаційний мюзикл «Кисикбаш». У Харківського фестивалю поки немає номінації, що давала б оцінку акторській роботі. Але цього року Всеросійський державний інститут кінематографії імені Сергія Герасимова заснував приз Людмили Марківни Гурченко. Першу нагороду у цій номінації отримав киянин Олександр Фомічов за фільм «Шанс». Це перший у світі фільм, де використовується пісня на мові жесту, мові для людей, що не чують. Молоде українське кіно тим часом не втрачає ознак життя. Вже вдруге українська короткометражка стала кращою на найвпливовішому у світі Каннському кінофестивалі. У 2005 році, несподівано для всіх, «Золоту пальмову гілку» віддали нікому невідомому київському студенту Ігорю Стримбицькому за дипломний фільм «Подорожні». Цього року престижнішу нагороду отримала 29-річна киянка Марина Врода. Фільм, знятий за 4 тисячі євро, носить назву «Крос». Нічого ми про це не знаємо. У нас оборвані всі зв'язки. Раніше наші українські колеги, друзі, браті, були просто і ми, і вони. Ми були всі членами одної сім'ї. Ми знали всі їх картини, вони знали всі наші картини. Ми їздили з прем'єрами в Київ в Дом кіно, вони приїжджали з прем'єрами в Москву к нам. Зараз нічого цього немає, повне відсутствие інформації. Ну так, щось просачується. Да і, по-моєму, не дуже хорошо діла поки що в українському кінематографі. Тому такий прорив, пусть єдиничний, на Каннському фестивалі, це дуже хороший стимул для наших українських колег. І не тільки для них, но і для нас, для всіх, большая радость.
Народний артист Росії Олексій Петренко свій творчий вечір почав із української пісні «Куди б доля не закидала, а рідне дає знаки». Олексій Петренко народився у селі Чемер на Чернігівщині. Двічі поступав до Київського театрального інституту, двічі його не помічала приймальна комісія. Цілих 2 роки працював Петренко на кузні, вчив монології та прозу і знову подавався на навчання в акторську професію. У Харківський вуз Олексія Петренка прийняли. Рідні наші земляки, харків'яни. Думаю, що це таке провідення, що я стаю таке добре провідення. Стою здесь, на этой сцене оперного театра. К сожалению, альма-матер моя разрушена, вот здесь был театральный институт. Маленькая такая зданица около зеркальной струи. Разрушено общежитие на Пушкинской улице, там рядом со студенческим городком. Но люди-то в Харькове есть настоящие люди. Харьков немножко обшарпанный сейчас. Но люди тут здесь есть. И люди тут сделают все, чтобы он стал красавцем, каким ему и подобает быть. Тут треба трохи пояснень для молодих глядачів. Харківський театральний інститут був розташований на місці Великої клумби біля Зеркального струменю. Сумська, 34 – пам'ятна адреса для багатьох акторів. Цю будову возвели для повітового училища на кошт харківського міського голови купця Костюрина у 1865 році. Після революції у приміщенні навчались музиканти – після вітчизняної війни там був розташований театральний інститут. Будівлю розібрали літом 83-го при розширенні скверу. Після навчання Олексій Петренко служив у Запорізькому музичному драматичному театрі, потім у Донецькому російському, аж поки не перебрався у Ленінградський імені Ленсовєта. Если вам будет угодно благосклонно принять мое предложение, известите меня. Для меня невозможного мало. Пароли! Где-то Бог послал кусочек сыр. Наедет баронов, громоздясь, позавтракать было совсем уж собралась, да позадумалась. А сыр во рту держала, на ту беду лиса близёхонько бежала. Вдруг сырный дух лису остановил. Лисица видит сыр, лисицу сыр пленил. Плутовка к дереву на цыпочках подходит, вертит хвостом с вороны глаз не сводит и говорит так сладко, чуть дыша, да у глупушка так хороша. Ну что за женька?
Ах, что за глазки рассказывает ты про сказки? Какие перышки, какой носок? И верно ангельский быть должен голосок. Спой, светик, не стремись, а порти на лучи то. Творчий вечір Олексія Васильовича Петренка – це високий пілотаж акторської майстерності, його знахідки та наробки. 73-річний Петренко у чудовій фізичній формі. Багато співає, згадує викладачів, керівника курсу Івана Мар'яненка, вчительку з вокалу, а викладач дисципліни «Зарубіжний театр» Ніна Логінова сама прийшла у залу. Зустріч була хвилююча. Звезда надежды, благодатная, звезда моих ненужных дней, ты будешь вечно незакатной, в душе и злой, черной моей. Ты будешь вечно незакатная, в душе и злой. Твоих лучей небесной силою вся жизнь моя озарена. Умру
над могилою, горишь я и моя звезда. Умру ли я, и над могилою, горишь я и моя звезда. Міжнародний фестиваль «Харківська сирінь» є конкурсом відкритим і не тільки для студентів кіношкіл, але й для фільмів, зроблених незалежними авторами. Членів журі, і на це було наголошено, цікавить чітке, внятне та захоплююче кіно. Молодих кінематографістів просять не тільки самовисловлюватись. Приз за найкращу режисуру цього року отримала недавня студентка французької школи кіномистецтв Тетяна Гречуха, родом із українського міста Черкаси. Я поздравляю и фестиваль, который с каждым годом набирает, становится все интереснее, все выше, все лучше. И, конечно, поздравляю молодого режиссера, который представил две картины на этом фестивале, более достойные приза. Режиссер игрового фильма «Онтродем Пес» Тетяна Гречуха – кращий режиссер «Харьковской сирени». Одна из главных номинаций. Душа радуется за то, что кино возрождается, кинематограф в Украине, к нему появляется интерес вновь. Ну и, конечно, хочется поблагодарить вас, дорогие жюри. Это огромная честь для меня, то, что я получила вашу оценку. Низкий вам поклон и спасибо огромное. И, конечно, еще хочется поблагодарить вас, зрители, каждого из вас, сидящего в зале, потому что мы делаем кино для вас. Премії та відзнаки у номінації «Краща операторська робота», «Кращий сценарій» та «Ігровий фільм» поїхали до Москви. Їх отримали Володимир Шаповал, Андрій Симонов та Ольга Томенко. Зал чекав на оголошення головного призу – гран-прі фестивалю. Його особисто вручала почесний президент Міжнародного фестивалю короткометражного кіно Мілен Демонжо. Колись її фільми із захопленням дивились радянські глядачі. Вірна супутниця Жана Маре по Фантомасу. Рокова міледі із трьох мушкетерів. Мілен Демонжо була дружиною Марка Сімінона, сина відомого письменника Жоржа Сімінона. Вона зіграла у 6 його картинах. Зірка світового кіно, командор ордена мистецтв та літератури Мілен Демонжо втретє у Харкові, у місті дитинства та юності своєї мами Клавдії Трубнікової. Дуже сумно, що новий фестиваль закінчується. У Харкові, як завжди, чудово. Єдине, що засмучує, ми тут дуже багато пригощаємось, бо готують дуже смачно. Гран-прі третього міжнародного кінофестивалю «Харківська сирень» присужден фільму «Красный треугольник», режиссер Слава Серкес, город Москва. Московський режиссер Слава Серкес, а насправді харків'янин, випускник політехнічного інституту, учасник гумористичної програми ЧІЗ, ще у 2000-му переїхав до Москви і вступив до ВГІКу. Там вчився теорії кіно, а знімати приїхав до рідного Харкова.
темою фільму стали невидумані історії колишніх в'язнів фашистських таборів. Фільм має назву «Червоний трикутник». Усі в'язні концтаборів були зобов'язані носити відзнаку на одязі, порядковий номер та кольоровий трикутник. Усі політичні ув'язнені носили трикутник червоного кольору, злочинці – зелений, неблагонадійні – чорний. Замечательная картина. Вот вам молодого кинематографиста, который в Харькове был комедиограф, и такое разлюли малина, что они тут снимали. Взял и сделал картину об узниках лагерей, от которых там плачет там вся Москва. Эшелон подошел к какой-то станции, то ли полустанку, не знаю. Тогда мы не поняли, где это. И прозвучала команда: «Раус, выходи». Мы все вышли из вагонов и построились вдоль эшелона. Все эти женщины, дети, старики, они все были одеты в гражданское. А мы были в какой-то военной форме, то ли чешской, то ли польской. Идет группа эсэсовцев. У одного офицера степ в руке. Кому подойдет, по плечу ударит: «Раус, выходи! Раус, выходи!» Так он отобрал всех, кто был в этой военной форме. А гражданским говорят все ценные вещи сдать в камеру хранения и в баню. А нас повели в центральный лагерь. Я поляка капа, который нас повел, спрашиваю: «А почему их в баню? Они же из дома, мы из тюрьмы и в лагере, а их в баню». Он говорит: «Почекай, почекай, пойдешь все в баню. Видишь, труба? Вот в баню пойдешь, через трубу выйдешь». Но я ничего не понял, почему я выйду через трубу и зачем мне ждать этой бани. А по пути в лагерь я почувствовал запах жженого мяса и костей. Я поднял голову и увидел, что из трубы повалил густой черный дым. Уже позже я узнал, что это отравили газом и сожгли всех людей, которые ехали со мной в эшелоне. Я почему-то вспомнил девушку с длинной черной косой, которая сидела в поезде напротив меня. Я хотел, чтобы истории вот этих стариков, которые тогда были пацанами, молодыми, им было по 17-18 лет, рассказали нынешние 17-18 лет, которые об этом ничего не знают. Поверьте, для них текст, который они говорили в кадре, был шоком. Потому что для них это был шок. Они этого же не знали. Даже не знали, что это... Может, а когда они увидели еще рядом с собой в студии вот этих ветеранов в этих полосатых курточках с этими номерами, все говорят: «А зачем ты их в эти курточки одел?» Да я их не одевал, это их курточки. Они 20 лет назад их пошили, эти номера. Они на 9 мая на праздники выходят в них, собираются. Они же не могут похвастаться. Орденов и медалей не давали ни в Освенциме, ни в Маутхаузе, ни в Бухенвальде, ни в Равенсбрюке. Не давали. Там убивали людей каждый день. Они каждый день жили в преддверии смерти, каждый день ее ждали. І тому ця курточка – це їх медаль, це їх орден. Режисер декілька років збирав історії харків'ян, що пройшли через пекло Освенцима, Бухенвальда, Равенсбрюка, Маутхаузена. Ми дуже страшні історії просто не взяли. Є ще більш страшні історії. Ми, скоріше, взяли більш бытові історії. Вони страшні по відношенню до чоловіку, але для них це не найстрашніше. Там були ще більш жуткі історії. Ну, слухати їх дуже страшно. Тут страшно слухати. Таким він був. Третій міжнародний фестиваль короткого метру «Харківська сірень». Продовження буде.